Одеська тенісистка Даяна Ястремська успішно подолала стартовий бар'єр на турнірі WTA у французькому Страсбурзі з призовим фондом 250 тисяч доларів. У матчі першого кола 19-річна одеситка у двох сетах обіграла Полін Пармантьє з Франції 6-2, 6-4. У другій партії українка вела 4-1, але француженка зрівняла рахунок 4-4. Ястремській вдалося виграти наступний гейм на своїй подачі, а потім зробити вирішальний брейк, реалізувавши третій матчбол на прийомі. Відзначимо, що цього сезону це перша перемога Даяни на ґрунті в одиночному розряді.